Ну от, добра полудита, от це от, от видите, от. Жена от тут от спала. От. Я как раз спала и услышала, ну, що бахкає. Я потом смотрю, оно уже вспыхнуло таким красным, короче. И выбежала. Выбежала. В коридор, и оно сразу смотрит. Ну, вот такой. Еще у меня какой-нибудь помогла заправить. Вот еще иконочка мне помогла. Я не знаю. Слава Богу, что у меня родители собрали ребенка. А если бы не собрали, я не знаю, что было бы. Я слышала удары ночью, это было в час 32, когда агрессор напал. За счет этого, получается, пострадали в жилье. Эвакуироваться как-то ж нам надо, у нас дети маленькие, нам надо как-то, чтобы наши дети жили, ему чтобы было все спокойно, все в порядке. Он даже не подлежит, наверное, к ремонту, потому что если уже крыша, вы же видите, осела крыша, то мы не знаем как. Это просто, ну как, руины. Это я этим французам. Всім постраждалим, внесли окупстю, видається допомога у вигляді термоковдр, термокружок, ліхтарики пауербанків на сонячних батареях. Також це постільна білизна, подушки та набори посуду. Також з нами присутні наші психологи, які надають психологічну допомогу, та наші юристи, які консультують людей із соціальних питань. Є одна жіночка, яка поранена, але на даний час вона на амбулаторному лікуванні. Уточнюється розмір наслідків, працює відповідна комісія, але військову адміністрацію вже відкрито штаб по ліквідації наслідків. Ми розмістили для всіх постраждалих, для всіх місцевих жителів телефони, контакти, куди можна звертатись. Попередньо близько 8 вибухів і за попереднім заключенням СРХ-Т-300.